Знову на ногах. У Черкасах безкоштовно протезуватимуть поранених бійців АТО. Ставити солдат на ноги готові у Черкаському протезно-ортопедичному цеху. Все за державні кошти. Солдатам готові ставити протези як від українського, так і від зарубіжного виробника. Детальніше у сюжеті далі. Із поля бою на лікарняне ліжко 24-річний Роман Колдунович пробув у зоні АТО усього тиждень. На полі бою він втратив правицю. Нині мріє якнайшвидше повернутися до нормального життя. Стогодь на ноги десь. Подумається, що ж падать паніка. Маленькі діти, треба ж на ноги їх ставити. Японський і два гіомамських, гідравліка і пневматика. Ми встановити можемо будь-якому пацієнту. Допомогти Роману вже сьогодні готові у Черкаському протезно-ортопедичному цеху. Втрачену правицю тут можуть замінити протезом європейського рівня, кажуть лікарі. До того ж абсолютно безкоштовно. Обслужимо в самий короткий термін, ми готові навіть приїхати до нього, де він знаходиться, ми, зняти його навіть з дому мерки. Ми використовуємо там комплектуючі як українського виробника, так і протези світових лідерів, наприклад, там Отобокса. Українські протези за європейськими стандартами тут готові встановити кожній жертві сходу. Матеріали для них добирають за спеціальними стандартами, кажуть медики. Від найпростіших механізмів до електронних агрегатів. Деталі від світових лідерів. Вибиваємо гіпсовий позитив і от виходить отакий куксоприймач, куди вставляється культя. Над кожним протезом тут працює команда медиків. До пацієнтів лише персональний підхід. Перший раз я надів протези. Я в цьому ж кабінеті і зразу встав і пішов. Сергія тут поставили на ноги усього за кілька тижнів. Чоловік втратив обидві кінцівки. Пригадує, вже й не сподівався повернутися до нормального життя. Опустити рук йому не дали медики. Тепер Сергій – перший хлопець на селі. На велосипеді їздю, на мопеді їздю, на машині їздю. Все, і танцюю на гулянках. Безкоштовний протез від держави у Черкасах готові встановити кожному пораненому бійцеві АТО. Опісля, кажуть лікарі, ще й готові забезпечити солдатів постійним технічним обслуговуванням. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка Новини.